Ну, снарядів 20-30 прилетіло. А дронів? Дронових атак? Дрони, камікадзе. В прошлому году один і в цьому році три. Потрощена техніка, немає жодного вцілілого ангару. Це пан Станіслав показує своє агропідприємство. Російське залізяче його нещадно потрощило. Чоловік каже, вартувало майно щонайменше 10 мільйонів гривень. Насправді ж збитків так багато, що вже особливо їх і не рахує. Зіпсовано, тон 500 десь зіпсовано. Це лише цьогорічне? Так, цьогорічне. Ну а так стараємося ж вивозити. Ну, от, ви бачили, машина приїхала. Ну а це таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, ось вони розбиваються, воно все поклеєно. Своїй справі, каже Станіслав, віддав більше 40 років життя, тож і не полишив її навіть попри постійні обстріли. Ба більше, на чоловіка нині працює 200 односельчан. Вони переконують, щодня ризикують власним життям. Тут рядом нема як робити далі людям. У нас два чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд. І все. Сюди три рази снаряди прилітали, тут все побите, хай трішки поміняли. Ну, що ми робимо? Вже нічого не робимо, тому що не знаємо, що далі робити. Загалом у вищі Тарасівці залишаються близько 2000 людей. До повномасштабної населення сягало 3000. Найбільше, кажуть люди, по селу гатять вночі. Тож більшість мешканців на ніч виїжджають до сусіднього села. Ми тут проживаємо, просто що ми виїжджаємо ночувати, тому що страшно. У нас малі діти, вони сюди не хочуть їхати, поки тут обстріли. Пані Вероніка разом з дітьми пережила пряме влучання ворожого граду у будинок. Снаряд, згадує, поцілив просто у дах у селі. Снаряд граду, і він здетонував об кришу, нам повезло, тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі не нас би на будинку не залишилось. Я їх просто з собою накрила, почали сипатися вікна. І потух, ну, світла вже не було. Того дня, згадує жінка, росіяни гатили прицільно по житлових будинках. Та найстрашніше, каже, те, що вогонь окупантів наводив місцевий. Чоловік його знає, бачив, так, це майже його ровесник, тобто це молодий хлопець, який займався такими речами. Його схопили? Його схопили, да, його ув'язнили. Нині у селі понівечено зо 300 хат. Обстріли тут щоденні та жорстокі, бо до позиції ворога лише сотня метрів по воді. На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому прилетів тут теж. Був прильот, було три прильоти, один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. З напрямку Енергодар, Іванівка, Благовіщенка. І Дніпрорудне, з усього берега, з того артилерія добиває 20 кілометрів, тому до нас може дострелювати з будь-якої території. Більшість місцевих, попри те, що не ночують удома, полишати рідні оселі не планують. Кожен вірить у перемогу та подальше мирне життя на своїй землі. Катерина Нічик та Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.